Кримінальне провадження через відсутність опалення у Кривому Розі відкрила поліція Дніпропетровської області. Посадовцям, які не ухвалили рішення про постачання газу в котельні, інкримінують службову недбалість. Про це повідомили в обласному управлінні Нацполіції. Тим часом у двох українських містах – Смілі та Шепетівці – оголошено надзвичайний стан. Школярі пішли на вимушені канікули. У «Нафтогазі» кажуть, їм заборгували суми з 5 нулями. Тим часом температура на дворі майже нульова. Докладніше у сюжеті. На вулиці навіть в день температура наближається до нульової позначки, а тепла в Смілі так і немає. Через холоднечу в місті закрили всі школи та садочки. Електрообігрівачі не дозволяють нагріти приміщення навіть до 15-16 градусів. Голова Асоціації міст України Віталій Кличко заявив, що через відсутність тепла у Смілі та Шепетівці оголошено надзвичайний стан. Проблема Сміли полягає в тому, що останні 8 років райцентр опалювало приватне підприємство «Енергоінвест», що за час роботи заборгувало «Нафтогазу» майже 100 мільйонів гривень за постачання палива на котельні. Договір із приватниками розірвали ще навесні, та газовики тепер вимагають від міста погасити їхні борги і не дають лімітів на газ. Нині голова смілянських теплових мереж перебуває в Києві та намагається врегулювати ситуацію. Ось що він каже. НАК вимагає то, що стаття 22 закону про теплопостачання оголосить о тому, що борги ходять за майном. Бо у нас є рішення то, що майно не передавалося приватній фірмі, але так як треба судитися, треба доказувати, але немає на це часу. Подібна ситуація і в Шепетівці на Хмельниччині. Люди так само стали заручниками конфлікту між міською владою та комерційним постачальником тепла. У 2011-му міська рада уклала договір із компанією «Шепетівка Енергоінвест» та передала на обслуговування усі 8 котелень. На початку жовтня підприємство прозвітувало про готовність до опалювального сезону, запевнивши, що газ є. Насправді «Нафтогаз» лімітів не виділив. Теж через борги – майже 60 мільйонів гривень. На сьогоднішній день ми з вами всі являємось заручниками співзасновників ТОВ «Шепетівка Енергоінвест», які, не виконуючи свої зобов'язання по концесійному договору, по договорах, які в них є з вами, ставлять Шепетівку на межі замерзання і на межу знищення її перспективи. Чиновники називають ситуацію критичною і вже закликали людей зібратися в середу на віче. Анастасія Старовець, Станіслав Кухарчук, телеканал Інтер.